11 вересня православні та греко-католики вшановують пам'ять про усікновення чесної голови Іоанна Хрестителя, прозваного предтечею. Сьогодні сумом згадують всіх тих, хто постраждав за правду. В Євангелії від Марка детально розповідається про страшну мученицьку смерть Івана Предтечі, попередника Ісуса Христа. Цар Ірод, тодішній правитель Галілеї, одружився з дружиною свого брата Пилипа. Іван Предтеча відверто говорив йому, що він здійснив ганебний вчинок. Ці докори не дуже подобалися Іроду, а тим більше Іродіаді, колишній дружині Пилипа, яка хотіла вбити Іоанна. Уявіть собі, якщо б дочка, маючи десь примерно від 12 до 14 років, яка що танцювала танець живота, це танець сходу, розпусний танець, це б їй ще було простило. Але коли вона, маючи розум, не виконуючи Божу волю, не слухаючи Господа, вона прийшла до своєї матері і каже: «Мамо, що просити?» Цар каже: «Проси, що хочеш, п'яний, всі моменти ти маєш». І оця прихована злоба виявляється. Проси голову Івана Предтечі. Ірод не відмовив Соломеї, і чесну голову Івана Хрестителя було подано їй на блюді. Так мученицькою смертю загинув сподвижник Христа. А вчинок Іродіади по сьогодні у християнській традиції вважається прикладом прихованої злоби, яка може наробити великої біди. У нашому житті є так часто, що ми, знаєте, через емоційний зв'язок до рідних, близьких, до друзів, ми часто робимо так, що прив'язуємося до них. І вони кажуть неправду, зло, роблять гріх. Ми підтримуємо їх. Вони наші рідні, все мама так каже, все тато так каже. Кілько такого раз є. Ми на гріх робимо інший гріх. Но ми мусимо зрозуміти, що коли першу чергу ми маємо слухати Господа, а батьків шанувати. В народі побутує думка, що на усікновення голови Івана Хрестителя не можна їсти круглі овочі, фрукти, яблука, картоплю, бо вони нагадують голову Івана Предтечі, а також кавуни, помідори, які символізують кров святого. Не можна їсти й будь-що на блюді. На ньому лежала голова Івана Предтечі. У цей день не варять борщ, люди не беруть у руки нічого гострого.